церкує важне для підприємця з самого початку повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення. Ми з вами пліч-о-пліч витримаєте свій фронт, свій економічний фронт, за що велика подяка. Спільно з вами ми з перших, можна сказати, хвилин допомагаємо нашим героям. Це і спільно з вами ми виготовляли буржуйки, хтось надавав метал, хтось надавав свої виробничі приміщення, хтось надавав транспорт для перевезення цих буржуйок нашим воїнам, хтось надавав пальне для транспорту. Так само спільно з вами, завдяки вам, завдячуючи вам, ми закупляли необхідну військову амуніцію для наших воїнів. Ми закуповували квадрокоптери, ми здійснювали ремонт спільно з вами автотехніки, закуповували на прохання наших військових автотехніку, надавали їм автотранспорт для переміщення з пунктів дислокації.